куцюлька. Ага, він не хоче. Ходи, отакого ми маємо котика. Наше хороше. Наше хороше. Наше хороше. У мене з найрідніших зараз син і чоловік знаходяться в Львівській бригаді територіальної оборони. Вони пішли захищати наш дім, нашу родину, наших дітей, нашу землю, щоб ми жили спокійно, спали спокійно. Я дуже пишаюся, що в мене, мої найрідніші, пішли для того, щоб охороняти, захищати нашу незалежність, нашу землю, щоб ми процвітали і щоб ми мали в майбутньому щасливе голубе небо. І я то дуже прийняла, тому що малий воював колись, і то для мене дуже важко. Я так, може, і не показую, що там боюся чи що, ну, але в душі воно в мене дуже все. Переживаю, молюся все, що я можу зробити. Ну, а не пустити, то не в моїх силах, я не можу їх заставити бути вдома. Вони знають, що їм треба бути там захищати. Єдине, що від мене залежить, молитися за них і підтримувати. Сила в тому, що ми підтримуємо, ми, матері, бабусі, жінки, дружини, ми підтримуємо, додаємо сили для захисту, ну, щоб наші чоловіки знали, що в нас є охоронці, такі душевні, такі рідні, що ми їх підтримуємо всіма силами, що ми можемо. Можна сказати, не сплю, але я вірю в те, що перемога буде за нами, що все-таки в нас є чоловіки, в нас є сини, які зможуть захистити і все-таки буде мир на нашій землі і буде все в нас добре.